Юлія Андреєва – парасланка з окупованої частини Запорізької області. Цьогоріч дівчина завершує 11 клас та планує вступити до університету. Каже, готується до складання національного мультипредметного тесту на онлайн-курсах та планує найняти репетитора. Курси включають в себе різні предмети, до яких ти можеш підготуватися саме, які ти будеш здавати на НМТ. Я обрала це англійську мову, історію, математику і українську мову. Мої батьки знаходяться на окупованій території, але попри це ми з ними кожен день підтримуємо зв'язок, ну, стабільно. І коли було таке питання, на кого поступати, ми сиділи, ну, так, цілий день. Коли я сказала за юридичну, вона сказала, так, ну, от, бажаємо тобі успіху. Вітаю вас на підготовчих курсах. З історії України. Підтягнути остаточно це треба історію і математику. От, а на склад української мови та англійської, я думаю, що в мене вийде. Цьогоріч до обов'язкових предметів, які складатимуть учасники національного мультипредметного тесту, додали історію України, каже директорка Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти Марина Горбенко-Хвастунова. Загалом у складі онлайн-тесту три предмети, ще один на вибір. Українська мова, математика, історія України і предмет за вибором абітурієнта. Предмет за вибором абітурієнта є універсальним, його можна подавати на будь-яку спеціальність, це залежить вже від того, які предмети абітурієнт знає краще. І до переліку предметів у порівнянні з минулим роком додано ще два – географія і українська література. Також серед новацій – тривалість тесту. Цьогоріч вона становить 4 години, каже Марина Горбенко-Хвастунова. І структура тесту буде трохи змінена. Тест буде розпочинатися модулем з української мови і математики, де наші абітурієнти зможуть розподіляти час, як вони хочуть, в межах 2 годин, відведених саме на ці предмети. Далі перерва 20-хвилинна і новий блок «Історія України» і предмет за вибором. І ще одна може бути переклад мовами національних меншин, окрім російської. Тобто вони можуть обирати мову складання. За словами Марини Горбенко-Хвастунової, НМТ триватиме з 14 травня по 19 липня. Учасників із Запорізької області цьогоріч очікують близько 9 тисяч. Пункти тестування будуть розташовані в укриттях і перерв на повітряну тривогу не буде. За виключенням лише, ну, може, якихось ситуацій, які на сьогоднішній день зовнішніх не передбачувані. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.